студії вітання усім, хто зараз з нами. Працівникам більшості районних лікувальних закладів області боргують заробітну плату. Учора лікарі в Підволочиську вийшли на акцію протесту. Більше про це поговоримо сьогодні, а також про те, як вирішити цю проблему. Гість-студії – голова Тернопільської обласної організації профспілок працівників охорони здоров'я Володимир Кузів. Вітаю вас. Добрий вечір. Тож, насамперед, хочемо дізнатися більше, у яких лікувальних закладах області боргують заробітну плату. Ну, легше сказати, в кого немає заборгованості. Це у нас Тернопільський район, Теребовлянський район, Підгаєцький практично немає заборгованості. А так, взагалі, по області на сьогоднішній день десь приблизно не вистачає для того, щоб завершити цей рік, не вистачає близько 75 мільйонів гривень. В різних, ну, чомусь саме гірша ситуація в Залізчицькому районі, де показують про те, що у них заборгованість 10 мільйонів. По Підволочиську на сьогоднішній день сесія вже прийняла рішення про виділення 2,5 мільйонів гривень на виплату заробітної плати, але їм ще не вистачає, щоб повністю закінчити, завершити рік, 2,5 мільйони завершити рік і виплатити оздоровчі за 2017 рік. В деяких районах наші є така ситуація, що за 16-й рік не отримані оздоровчі, не виплачені. Там трошки більше мільйона треба щоб, для того, щоб людям виплатити цю заборгованість по оздоровчих. Поясніть, будь ласка, чому склалася така ситуація? Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що у нас, в принципі, свідомо закладений бюджет, субвенція була недостатньою, і практично в кожному районі було, скажімо так, передбачено, що буде не вистачало коштів на 2-3, в різних районах по-різному, ну, на 2-3 місяці, 2-2,5-3 місяці. Тобто, ну, мабуть, це все, скоріше, вина, ну, я можу сказати, Верховної Ради, Міністерства, уряду, тому що при потребі на охорону здоров'я виділялося цього року 3,2% від ВВП. Якщо згідно нашого закону про основи законодавства про охорону здоров'я, повинні виділятися не менше 10%. А взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що якщо в державі менше як 6% ВВП виділяється на охорону здоров'я, то практично охорони здоров'я немає. Навіть якщо врахувати ще і інші питання, ми говоримо про те, що у нас зараз йдуть реформи. І для того, щоб, якщо навіть і в зв'язку з скороченням ліжок, то треба ще провести і розрахунок з тими працівниками, які вивільняються. А це, знову ж таки, це ж додаткові кошти. Бо якщо це людина звільняється в зв'язку із скороченням, потрібно виплатити двохмісячну заробітну плату як компенсацію. І тому цих коштів свідомо не вистачає. Ну, за нашими прогнозами наших центральних профспілок, на слідуючий рік буде ще гірша ситуація, тому що якщо цього року виділили 3,2% ВВП, то на слідуючий рік, в зв'язку із підвищенням мінімальної заробітної плати, виходить, що в нас в нашому бюджеті передбачено тільки 3%. Тобто в нас вже не буде вистачати не 2-3 місяці, а практично 4-5. Як буде далі, важко сказати. Є, правда, у нас і негатив зі сторони об'єднаних територіальних громад. Тому що об'єднані територіальні громади не всі, навіть медичну субвенцію не всі перерахували на районні лікарні. Тобто вони її не віддали. Ну, мабуть, причина полягає в тому, що немає вертикалі підпорядкування. Тобто ніхто впливу такого конкретного на об'єднані територіальні громади немає. Об'єднані територіальні громади своїм рішенням приймають рішення і вважають, як вони вважають за потрібне використовувати кошти, так вони їх і використовують. Ми попросимо також прокоментувати цю ситуацію у начальника управління охорони здоров'я. Наразі наші режисери зв'язуються із ним. Наскільки мені відомо, Володимир Богайчук уже є на зв'язку. Тож, пане Володимире, чи чуєте нас? Так, слухаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, будь ласка, поясніть, будь ласка, чому лікарі у багатьох лікувальних закладах області залишаються без заробітної плати? Ну, якщо так дивитися загалом по ситуації, яка в нас була на початку року, початку 2017 року, орієнтовна сума коштів, яка нам була необхідна, це не забезпечення заробітної плати, це більше як 2-3 тисячного фонду заробітної плати. Основне завдання було серед керівників лікувальних закладів щодо максимального ефективності використання ліжкового фонду, тобто оптимізації мережі, ті ліжка, які сьогодні нераціонально використовують, вони мали б бути скорочені, об'єднання відділень, тобто створити максимально продуктивний лікувальний заклад, який мав би витримувати конкуренцію в перспективі. Аналізуючи
Значить, всі лікувальні заклади області, правило, центральні районні лікарні, районні номенні лікарні, половина районів сьогодні не має заборгованість по заробітній платі, от, а половина районів, частина районів сьогодні її виставляє там, значить, цифри від 1.5 до 3, до 5 мільйонів. Тобто у нас був ліквідовано 33-й наказ, який дає змогу керівнику закладу охорони здоров'я коригувати свою штатну чисельність населення. Є закон, є бюджетний кодекс. Відповідно до закону, відповідно до бюджетного кодексу, керівник мусив враховувати ті кошти, які були заплановані на початку року. Він мусив війти в якраз ту суму, яка була запланована на початок року. На кожного жителя виділяється однакова сума. І незалежність від того, чи це Збаразький регіон, чи це Ленівецький, чи це Підволочиський регіон, загальна сума виділяється однаково в розрізі кожного району. І всі лікувальні заклади були в однакових умовах. Ну, дана ситуація, якщо йде мова про Підволочиський регіон, звичайно, що в них десь особлива є ситуація, тому що в них фактично весь регіон створені об'єднані територіальні громади. І, на превеликий жаль, постанова, яка гласить щодо перерозподілу коштів, а саме коштів медичної субвенції, які отримали громади, вони можуть спрямовувати їх тільки на вторинний рівень, але чітко не вказано саме на куди на вторинний рівень. І, відповідно, така Скалецька громада спрямувала всі кошти по медичній субвенції на вторинну допомогу, відповідно до постанови Кабміну, для своєї лікарні. І, хоча і жителі обслуговувалися десь Скалецької зони, Підволочиській рівній лікарні, десь вони прийняли таке рішення, що все ж таки вони не будуть відділяти кошти, наскільки мені відомо до сьогоднішнього дня, що вони не будуть відділяти кошти якраз саме для центральної рівної лікарні Підволочиської. От. І в зв'язку з тим, хоча по коштах медичної субвенції, яка була додатково спрямована буквально місяць тому, ми додатково дали більше Підволочиському району, щоб десь там більше 2 мільйони, то 2 мільйони 100, якщо не помиляюся по цифрі. Значить, для того, щоб все ж таки провести, ну, десь допомогти в плані якраз районній лікарні щодо її функціонування. Але все ж таки сьогодні керівником або власником закладу є районна рада, є районна адміністрація і ну, все ж таки є головний лікар. Немає наказу, який регламентує чітко чисельність. Тобто все ж таки треба було протягом року працювати для того, щоб створити ну, максимально продуктивні надання якісних медичних послуг і якраз війти в той бюджет, який був запланований. Так що така ситуація, яка виникла. Тобто ну, багато районів, Збаразький, Теребовлянський, Підгаєцький регіон, Тернопільський регіон, які взагалі вийшли на ноль, тобто отримали цей. Всі заклади обласного рівня, які в нашому підпорядкуванні управління охорони здоров'я, вони також фінансовані також по медичній субвенції, вони сьогодні не мають заборгованість по заробітній. Пане Володимире, а що робити лікарям, у яких немає заробітної плати? Ну, я ж вам сказав, що це питання треба було, ми говорили про це ще в січні місяці, і треба було проводити відповідні заходи для того, щоб відпрацювати модель закладу охорони здоров'я, яка забезпечує якраз оту кількість населення, і щоб не було, не виникло такої ситуації по заборгованості. От, на превеликий жаль, половина районів, ну, менша половина районів, які не прислухалися до цієї, але я ж не можу бути сьогодні, я не можу вказувати власнику. Власником сьогодні з лікувальних закладів в районах є районні ради, і як я можу вказувати, якщо вони не приймають рішень, тоді вони мусять їх дофінансовувати, тобто то інакше немає варіанту. Якщо моїй сім'ї не вистачає коштів, це моя відповідальність як голови сім'ї. Тобто я несу відповідальність за бюджет, я несу відповідальність за використання коштів. Також кожна громада, от така ситуація складається в Залежецькій громаді. Громада прийняла рішення взяти лікувальний заклад в громаду і безпосередньо займатися її фінансуванням, утримувати структуру. Районна рада значить, прийняла рішення передати Залежецькій громаді лікарню Залося. Відповідно, зараз знову також вони, у них також та сама ситуація, вони мені вже телефонували, що ми проводимо страйк. Але це не, ну, коли громада прийняла рішення фінансувати, ну, то вона має, якщо вона взяла на себе відповідальність, вона мусить тоді до кінця доводити ту ситуацію. Тобто я зараз не можу, яким чином я можу приймати рішення по власнику, коли є власник громади якраз цієї лікарні. Так що така ситуація. Скільки я зрозуміло, міг вам доповісти.
Пане Володимире, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що ви порадите безпосередньо от лікарям і що буде далі? Тому що люди побоюються, що в наступному році ситуація ще ускладниться. Ні, дивіться. Ну чому в багатьох районах ситуація не ускладнена? І люди виплачують матеріальну допомогу, виплачують новоздоровлення, виплачують премії. Я вже, ми недавно були в студії, значить, каналу ІТТБ і МТБ, значить, ми говорили про ситуацію в тому ж самому Підволочиському районі. Чому інші райони вийшли в нормальну по заробітній платі і виплатили, і навіть премії давали, наприклад, той же самий Теребовлянський район, який я завжди ставлю приклад. Я, ну, я сьогодні ситуацію, сьогодні ми маємо отримати ще додаткову медичну субвенцію десь, от, і там, ну, сума орієнтовно, там зараз не можу сказати, відбили 17 мільйонів. Але це, ну, знаєте, знову ж, коли мене запитує мій керівник і каже, як ми будемо ті кошти розподіляти. Я вважаю, що їх розподіляти треба рівноцінно на одного жителя в розрізі кожного району. Тому що якщо сьогодні, наприклад, Збаразький район повністю закрив заробітну плату своїми ресурсами, спільна робота менеджменту керівництва лікарні, якщо вони закрили, значить, ці проблеми по заробітній платі, то тоді інші райони, ну, це їхні проблеми сьогодні. Тобто недостатньо, можливо, треба змінювати менеджмент підходу до роботи. І сьогодні переді мною, ну, я не думаю собі, що, напевно, що більше перед головою обласної адміністрації, обласної ради стоїть питання, як ті кошти розподілити. Я вважаю, справедливо буде рівноцінно розподілити на одного жителя і віддати. Хоча з Баразького району сьогодні немає заборгованості, але рівноцінно віддати Збаразький район, Теребовлянський район, Ланівецький район, Підгаєцький і так далі. Для того, щоб все ж таки ми одинаково, ми тому що інші райони, вони кажуть, Володимир, це несправедливо, коли, наприклад, ми працювали, ми все зробили для того, об'єднували відділення, максимально використовували фінанси, а зараз тим, що ніхто не зробив нічого, не попрацював нормально, для того, щоб вийти, скажімо, по заробітній платі нормально, і ви додаєте їм кошти, а нам знову нічого немає. Тобто два роки така була ситуація, що ми додали тим, які мали такі великі, і в цьому році знову така сама ситуація. Тобто, ну, повірте, я думаю, що має бути справедливий розподіл, а ті всі, що не війшли, значить, ну, повинні думати, а що ж робити, то варіанту інакше немає. Ну, повірте, вже таке поняття, як фінансування, якось там дадуть, то такого немає, тому що всі в однакових умовах. Дякую вам. Сума коштів і все. Дуже дякую вам, пане Володимире. Добре, все, до побачення. До побачення. Що безпосередньо відбувалося у Підволочиську, пропоную переглянути матеріал. Попрошу режисера дати нам цю можливість. Тож ми побачили, що лікарі були змушені вийти на дороги для того, щоб сказати про свою позицію, про те, що їм боргують заробітні плати. Розкажіть, будь ласка, чи ви можете от зараз запевнити лікарів, що їм повернуть зароблене? Ну, із слів Ігоря Матвійовича, голови районної організації профспілки, так як він мені сказав, що вчора було прийнято рішення на сесії, і наскільки він сказав, що навіть гроші вже поступили, цих 2,5 мільйони знайшлося, але все одно їм ще не вистачає 2,5 мільйонів. Ну, ще буде, повинна бути сесія завтра чи післязавтра в них, і будуть вишукувати ці кошти. Наскільки, ну, побачимо, якщо ще прийде субвенція, то, можливо, щось вдасться перекрити, і от люди отримують, закінчують, буде завершений 2017 рік. А тут я з Володимиром Григоровичем погоджуюся з одної сторони, але з другої сторони це те, що я сказав, що у нас не просто було свідомо, не закладено коштів на фінансування лікування закладів до кінця року в кожному закладі. І, ну, самі прекрасно розумієте, що в процесі реформування, якщо йдуть реформи, то кожна реформа потребує вкладення коштів. Так як я вже сказав, навіть ті люди, які звільняються,
то треба було передбачити кошти для того, щоб можна було з ними повністю провести повний розрахунок, в тому числі з оздоровчими. Залишається, якщо говорити вже до кінця, то на сьогоднішній день, якщо людина би подала в суд за невиплату заробітної плати або не за виплату оздоровчих, то в першу чергу судовий збір прийдеться платити з лікувального закладу, а це ще більше зажене лікувальний заклад в фінансові борги. Відносно того, що не всі скоротили, тут дійсно, може, є правда Володимира Гроші в тому, що повинні громади територіальні, хто є власники, вони повинні дивитися, на які кошти їм треба. Але головні лікарі, їх не можна так звинувачувати. В них проблема в тому, що їм дали глобальний бюджет і сказали, що роби, от ти маєш ці кошти вписатися. А свідомо цих грошей не вистачало, і Володимир Гроші сам сказав, що їх не вистачало на 2-3 місяці. Представники країні. Влади в нас запевняють про те, що це на відповідальності головних лікарів. І зараз я попрошу також режисера дати нам можливість почути думку головного лікаря. Будь ласка. Закриваємо ми заборгованість із додаткової медичної субвенції, яка була виділена 2 мільйони 139,8 тисяч гривень. Ми закриваємо вересень, жовтень і 80% листопада місяця. Залишається у нас грудень місяць, ну і 20% ще листопада. Якщо ще говорити оздоровчі, які ми повинні ще оплачувати, то десь приблизно нам ще потрібно додатково більше 3 мільйонів гривень коштів. Справа в тому, що у нас є 4 громади, і така велика громада, як Калатка, вона не фінансує взагалі центральну районну лікарню, хоча би мала вифінансувати, бо через те, що в них в Калаті є вторинний рівень, теж є, але немає повністю тих, що вони можуть у структурних цих підрозділів, які вони могли би обслуговувати населення. І ми обслуговуємо на весь Лучиський район. Таким чином, Калатка громада мала би виділити десь приблизно до 2 мільйонів із бюджету. А так вони нам нічого не фінансують, і в нас виникають такі проблеми із заробітною платньою. І отож, повертаючись до нашої розмови, скажіть, будь ласка, що необхідно, щоб далі такі проблеми не виникали, на вашу думку? Ну, взагалі, на мою думку, я думаю, що все-таки на цей же перехідний період повинно було бути розроблена, як так би мовити, дорожна карта чи як. Те, що відмінили 33-й наказ, з однієї сторони, добре, це розв'язало головним лікарям руки, що вони можуть, тобто немає примірно штатних нормативів. Але разом з тим, ну, мабуть, треба було хоч, бо інакше ми можемо просто знищити повністю лікувальні заклади. Один хірург операції робити в лікувальному закладі не буде. Тобто, ну, треба було продумати ці хоча б якісь примірні штатні нормативи залишити, ці, щоб були розроблені нашими науковцями, в тому числі Міністерством охорони здоров'я. Мало того, зараз у нас скоро виникне ще питання по екстреній медичній допомозі. Ви знаєте про те, що про питання парамедиків. Це ніхто ж не розробив програми про те, ну, от ми утворили, є закон про екстрену медичну допомогу, і тут раптом виходить наказ про, вірніше, вносять зміни до державного класифікатора ДК-003. Це і вже такого фахівця, як передбачені парамедики і один технічний парамедик, чи як він правильно називається, це, тобто водій. Водій-технік. Це екстрена медична допомога, просто вона може тільки доставити людину до відділення екстреної медичної допомоги. Але в нас ще не створені в всіх районних лікарнях відділення екстреної медичної допомоги. Ми протестували це і, дякуючи Черева чи Кубі, відмінили, призупинили введення цих змін в класифікатор. Тобто, без погодження з нами, Міністерство охорони, навіть не Міністерство охорони, ну, Міністерство охорони здоров'я, напевно, мало туди вплив, але Міністерство економіки і соціальної і фінансів, що може неправильно називаю ці назву того міністерства, яке вносило ті зміни, без погодження з профспілками, хоч у нас це є передбачено в генеральній угоді, в нашій галузевій угоді, без нашого погодження, без нічого вносять отакі зміни, не попередивши. Ну, мабуть, якщо ми коли переводили нашу медицину, переводили дільничні терапевти на сімейних лікарів, то був певний якийсь термін для того, щоб перевести цих людей. А де ж захист наших працівників екстреної медицини?
медичної допомоги. Ми її утворили, утворюємо диспетчерські пункти. Разом з тим не передбачили, як захистити наших медиків, де їх працевлаштувати і яка їхня далі доля. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, гостем студії був голова Тернопільської обласної організації профспілок працівників охорони здоров'я Володимир Кузів. До зустрічі в ефірі.